Воду увімкнули, однак з'явилася вона не у всіх помешканнях. Чимало франківців у соцмережах скаржаться на низький тиск або й повну відсутність централізованого водопостачання. На водоекотехпромі пояснюють, після повної зупинки у системі могло залишитися повітря. Звідси й низький тиск, особливо на верхніх поверхах. Крім того, за деякими адресами сталися пориви, зокрема на вулиці Ленкавського та у мікрорайоні Пасічна. Без водопостачання також декілька будинків на вулиці Мазепи. Причину фахівці наразі з'ясовують та обіцяють якнайшвидше ліквідувати аварійні ситуації та забезпечити всім користувачам безперебійне водопостачання.